Вітаю, друзі! Ділюсь ще одним, просто шикарним рецептом бюджетних, але неймовірно смачних рибних тефтелів в томатному соусі. Рецепт перевірений, тому готуйте без сумнівів. Із цієї порції вихід 22 півлітрові банки. Потрібно 5 кг уже очищеної риби, без голови, хвостів та плавців. Риба підходить люба, яка є дрібна, велика. Я сьогодні готую із плітки, плотва, тарань, вобла, ще на неї кажуть. Почистила, помила. Далі ось такі тушки потрібно перемолоти на м'ясорубці. Дрібна решітка. Разом з хребтом та дрібними кістками. Має вийти ось такий фарш. Не переживайте, потім усе протушкується в автоклаві і жодної кісточки не буде відчуватись. Має вийти 5 кг рибного фаршу. Далі 1 кг сухого рису добре промию, заливаю водою 1 до 2. Накриваю кришкою, вогонь максимальний. Кришка постійно закрита, нічого не мішаю ложкою. І на мінімальному вогні рис готую рівно 3 хвилини. Потім вогонь вимикаю, залишаю пропаритись 10 хвилин. Для того, щоб він швидше остиг, розділяю на 2 частини. Рис має бути напівготовий. Поки рис остигає, до фаршу додаю сіль, це 3 столових ложки, 1 чайна ложка з верхом чорного перця меленого та гострого червоного перця меленого, 6 яєць, також 100 г тертої моркви свіжої та 100 г цибулі дрібно нарізаної. Перемішую. Залишилось додати тільки рис. Із отриманого фаршу формую тефтелі у вигляді кульок невеликого розміру, розміром грецький горіх, трохи більшого та меншого розміру. Так, хоч і довше ліпити, проте потім в півлітрову банку вміститься їх 11, 12, а то й 13 штук. Якщо будете робити більше, тоді у вас поміститься в одну баночку 8-9 штук. Руки під час формування тефтелів постійно змочую в холодній воді. Кожну обвалюю в муці, так вони більш смачніші та краще тримають форму і не розвалюються. Обсмажую з усіх боків до ось такого рум'яного стану. У вас має вийти чимала порція. Погляньте. 2 дека, звісно, що часу чимало, але повірте, що воно того варте. Далі готую заливку. На 3 літра холодної води потрібно додати 1 літру томатної пасти або ж пів-літру томатної пасти і 1 літр перемелених помідорів. Я додала 2 таких півлітрових банки. 3 столових ложки солі та 200 г цукру. Це неповний 250 грамовий стакан. Розчинила і на вогонь, щоб закипіло. Коли прокипить 5 хвилин, обов'язково в кінці скуштую на сіль та цукор, щоб заливка була смачною, так як ви готуєте для голубців. Далі в кожну баночку я буду додавати моркву з цибулею. Тут 500 г тертої моркви на дрібній тертки та 500 г дрібно нарізаної цибулі. Змішаю усе разом. Моркву з цибулею я не смажу, додаю свіжими. Як на мене, то так смачніше та швидше. В кожну півлітрову банку на дно додаю по одному невеликому лавровому листочку, по кілька горошинок чорного перцю та по 1 столовій ложці з верхом подрібненої моркви з цибулею. Черга за тефтелями. Вкладаю їх максимально щільно. Завдяки тому, що вони невеликого розміру, їх вміщається, як правило, 11, 12, 13 штук. І зверху знову столову ложку подрібненої моркви з цибулею.
Яка ж красота, подивіться. Як заповнила банки тефтелями, заливаю тефтелі заливкою. Але ось цю заливку наливаю не до самого верху. Спочатку розливаю по усім банкам і доливаю в рівних кількостях. Це на про всяк випадок. Якщо заливки трішки не вистачить, тоді можна долити невеликою кількістю води окропом з чайника. Мені заливки вистачило в повній мірі. І ще, заливайте так, щоб залишилось трохи пустого місця, бо усе буде кипіти. Приблизно 1-2 см доверху не доливайте. Зверху кришки і в автоклав. 1,2 атмосфери доводимо до 1,5 та витримуємо 20 хвилин рівно. Цього достатньо, щоб не відчувались кісточки. Усе протушиться. Якщо без автоклаву, тоді єврокришки залити повністю водою і безперервного кип'ятіння 5 годин, не менше. Момент істини настав. Відкрию баночку спеціально для вас. Погляньте, яка порція тефтелів виходить з однієї півлітрової банки. Кожна тримає форму, не розвалюється, соковиті. Повірте, що в міру солоні та дуже смачні. Заливка збалансовує та доповнює смак риби. Це смачно, дуже смачно. Хоч і не швидкий процес, але воно того дійсно варте. Дрібну рибу можна завжди купити дешевше. Друзі, буду рада, якщо ви скористаєтесь цим рецептом та залишите свої відгуки, адже завжди важливий зворотній зв'язок. А я усім бажаю смачно їсти, бути здоровими, достатку миру, любові, усім до нових цікавих відео.